Футболістка з Тернопільської області грають у жовтій формі, їхні суперниці – у синій. Перший гол у ворота тернополян забиває гравчиня із Закарпаття Вікторія Болдіна. Після цього тернополянки пропускають ще один м'яч від закарпатської футболістки Яни Балаш. На 20-й хвилині перший гол у ворота суперниць забила тернопільська футболістка Анастасія Гримак. Після 40-хвилинної гри у першому таймі команди йдуть на перерву з рахунком 2-2. У другому таймі тернопільські футболістки забили ще 4 голи. Гра завершилася рахунком 6-2 на користь господарів поля. Забила покер 4 гола. В Закарпатті не могла реалізувати 2 гола сам на сам, а сьогодні доказала, що заб'ю. Не можна недооцінювати і переоцінювати суперника, достойно зіграли. Головний тренер збірної Закарпатської області Василь Зай каже, сьогодні грали без дівчат з основного складу. Приїхали з 2 замінами, дуже багато дівчат захворіло в нас перед грою. Ми вже мали те, що мали, ми з тим і приїхали, але десь дівчатка трішки перегоріли при рахунку 0-2 ведучі. Не вистачило тої ігрової практики, не вистачило того професіоналізму. Головний тренер збірної Тернопільської області Володимир Левчук каже, коли на початку гри дівчата пропустили 2 м'ячі поспіль, засумнівався у їхній перемозі. У другому таймі ми поговорили в роздягальні з ними, дівчата дуже настроїлись. Ну і бачу, трошки команда Закарпаття трошки фізично вже і здала. Ми, в принципі, регулярно тренуємося, і якраз це дало можливість нам їх дотиснути і забити ще кілька голів. Ми зараз війшли в 4 найкращих команди. Зараз в Києві в цей момент проходить жеребкування, і я ще не знаю результати цього жеребкування, але знаю, що є ми, є Умань, є Володимир Волинський і Вінниця. Слава Західна, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопільщина.